Більша зарплата вчителям, менше перевірок і 12 років у школі. Верховна Рада ухвалила реформу, яка має докорінно змінити систему освіти. У першу чергу дати волю вузам у виборі навчальних програм. По-друге, зорієнтувати шкільну освіту на практичні знання. А також зробити навчання доступнішим для дітей з вадами здоров'я. Такі зміни мають не обтяжити, а навпаки – розвантажити учнів. І поліпшити навчально-виховний процес, запевняють чиновники. Адже на освоєння шкільної програми діти матимуть аж на рік більше. З одного боку, це незвичне, але з іншого боку, в Європі лише Білорусія, Росія і Україна мають 11 років навчання. Звичайно, буде незвично. Звичайно, і батьки, і діти будуть підлаштовуватися. Але, ну, я думаю, з часом ця особливість і ці 12 років вони стануть, ну, звичними для нашого соціуму. Я розумію, що хлопці будуть бородатими, дівчата будуть, можливо, одруженими на останньому році навчання. Більше часу за шкільною партою, менше на студентській лаві. Якщо раніше ступінь бакалавра у ВНЗ здобували 4 роки, то реформована освіта передбачає всього 3. А початкові знання для майбутніх професій діти мають здобути у старших класах. Разом з тим школярі поступово переходитимуть від мертвих знань до школи компетентності. Тобто замість зубріння шкільна освіта візьме курс на практичне мислення. Освіта – це та сфера, над якою роблять постійні експерименти, і освітяни вже звикли до того, що на них проводяться ось такі своєрідні досліди, вони загартовані, вони звичні і вони свідомі того, що це треба виконувати. І це буде впроваджено в життя, безперечно. Я розумію, що кожен педагог на своєму місці буде якось по-своєму реагувати, по-своєму адаптуватися до нових вимог. Лише молодий вчитель, молодий душею, молодий серцем, вчитель, який готовий сприймати нове, йти в ногу із часом, із учнем насамперед, лише такий вчитель зможе реалізувати і реформу освітню, і в повній мірі виконати ті статті закону. Вмить перетворити пострадянську школу на європейську неможливо, наголошує головний освітянин міста Ігор Смаль. Відтак зміни впроваджуватимуть поступово. З наступного року на нову форму освіти перейдуть молодші класи. На середні та старші нововведення чекає через 5 та 10 років відповідно. Паралельно збільшуватиметься й зарплата педагогів. До 2023 року вона повинна зрости до 4 прожиткових мінімумів. Ірина Головенко, Андрій Бойко. Новини на Важі.